Вітаю! Ви слухаєте «Намацальну медичну освіту» – подкаст, який веду я, Михайло Винницький, соціолог, тренер, викладач Могилянки. Говоримо ми про освіту в сенсі про світ. Наш подкаст, ми надіємося, цікавий медикам, лікарям, викладачам, студентам, надіємося, може, пацієнтам і не тільки. Розмовляємо з цікавим співрозмовником, а намагаємося розмову вести в намацальний спосіб, але часто не зовсім про намацальні теми. Все ж ненамацальне має бути доступне і тоді стає намацальним. Сьогодні наша розмова буде з паном Володимиром Ходоровським, який, щоб я тут не змилив з правильною назвою, є навчальником навчального відділу сектору моніторингу якості освіти та інформаційно-аналітичного забезпечення. Це дуже довга назва, Володимире. А очевидно, ми говоримо про медичну освіту, в даному випадку в Буковинському державному медичному університеті. А це університет, який для нашої програми Україно-швейцарського проєкту розвитку медичної освіти є один з наших близьких партнерів. І я можу вам трошки по секрету сказати, це один з таких закладів, на які ми ставимося з такою великою надією стосовно якраз розвитку медичної освіти. Ми близько співпрацюємо з Чернівцями, з Буковинським медичним. І тому мені надзвичайно приємно сьогодні з вами буде трошки поговорити. Як відомо, можливо, нашим слухачам, я ще, крім того, що займаюся викладанням в Могилянці, ще так само і пропрацював 3 роки керівником секретаріату Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Відповідно, ми сьогодні з Володимиром трошечки будемо говорити про такі речі, як акредитація, про те, це погане слово, а насправді ще більш широко, що таке якість вищої медичної освіти, а які зараз проходять зміни в медичній освіті, про, можливо, певну вертикаль управління, яка чи там заважає, чи, можливо, допомагає в підготовці медиків. Давайте почнемо, Володимире, якщо ваша ласка, з такого достатньо загального питання. Я його дуже люблю, це таке трошки провокативне. Що таке якість у медичній освіті? Ну, це складне питання, пане Михайло. Важко вищій медичній освіті однозначно сказати, що таке якість і як її виміряти. Да? Тому що зазвичай є певні державні критерії якості, це державні іспити, це іспити крок, це іспит в інтернатурі тощо. Але я не, скажімо, не вважаю, що це є дійсними критеріями. Як на мене, критерієм якості це є стан охорони здоров'я як такий, тому що його формують, систему охорони здоров'я формують лікарі, випускники медичних вузів. І стан здоров'я населення тієї чи іншої країни, він буде відображати в тому числі вищу медичну освіту як таку. Тобто тривалість життя, якість життя тощо. Отже, насправді наша ціль в підготовці медика це не лише там професіонал, скажімо так, ми ставимо собі значно більші цілі, я так зрозумів. І це точно не про акредитацію чи про там якісь формальні критерії. Ні, це і про формальні критерії, і про акредитацію в тому числі, тому що формальні критерії повинні бути. Угу. Не кожне суспільство, не кожна система готова до внутрішньої системи якості, її забезпечувати і підтримувати тривалий час. Тому такі формальні критерії, державні критерії акредитація, вони допомагають якраз виявити ті проблеми, які навіть сам іноді не бачиш. Ну, давайте тоді про деякі формальні критерії, почнемо з цього, а тоді далі перейдемо до тих речей, які мені насправді близькі, бо я можу з вами дискутувати. Мені здається, що в освіті якраз, як не дивно мені, ну, я людина, яка перед вами сидить тут навіть в футболці назяво, виявляється, що достатньо скептично ставлюся до формальних критеріїв. Ну, тим не менше, а в нас є, наприклад, формальний критерій вступу. Та? Цього року донедавна в нас було 150 балів на ЗНО, цього року знижено до 100 балів на ЗНО. Це ознака якоїсь деградації в медичній освіті? Зниження критерію? Так. Ні, абсолютно. Я не вважаю це деградацією, тому що в тих умовах, в яких опинилася країна, опинилися випускники 11 класів, я вважаю це рішення правильним. Так? Тому що менше ніж за півроку до вступу
різко змінилися обставини. Так, неможливо було провести ЗНО, випускникам необхідно було готувати зовсім інший перелік предметів, ніж той, що вони готували, і не вони готували його не півроку, а 2 роки. В мене сам син випускник 11 класу цього року, я бачив цю ситуацію зсередини. Тому, коли мова йде про особливий стан, я не вважаю це деградацією, а саме, скажімо, шляхом вирішення тієї проблеми, яка постала перед вищою освітою, перед вступниками цього року. Ну, окей, добре, так що, бали, це зниження балів призвело до якогось там, чи до позитивних результатів, чи до негативних результатів? Я кажу, добре, це вимушено, я зрозумів, але ми зрозуміли, що це вимушено, а які наслідки цього вимушеного рішення? Ну, питання городу, що бал то не був знижений. Mm-hmm. Ну, вступний... Я зрозумів, про що ви говорите, я хочу просто трошки розширити це, тому що будь-який вуз може встановлювати свою мінімальну кількість балів, ага, але не нижче встановленого державою рівня. Ага. Тобто, якщо рівень раніше був 150 балів, це не означало, що вуз не міг у медичний університет встановити це мінімальне значення кількості балів 160-170. Ага. Так. Цього року просто цього не було. Наш університет, все ж таки, ми не залишили бали на рівні 100. Ми для медиків зробили це на рівні 125, для стоматологів 115 тощо. Але повернімося до результатів. Результати, як не дивно, ну, мене не дуже здивувало, тому що це було очікувано, що прохідний бал для вступу на спеціальність медицини на державне замовлення, він цього року був вищий, ніж попередні 3 роки, коли діяв критерій 150. Ого, тут парадокс. Ну, знизили типу прохідний бал, а раптом на державне замовлення стало вище. Що це таке? Питання полягає в тому, що отримали можливість брати участь в конкурсному відборі при вступі на спеціальність медицини більша кількість вступників, ніж минулими роками. Раніше це обмеження 150, саме на 2-3 предметі, призводило до того, що просто брати участь, не вступити, а намагатися вступити, мали орієнтовно десь 4 тисячі вступників зі всієї України. Сьогодні тільки на державне замовлення таких вступників було, подало заяв більше 6,5 тисяч. Тобто збільшилося кількість осіб, які просто могли взяти участь в конкурсі. Це підвищило конкуренцію, і це призвело до того, що прохідний бал цього року він становив, ну, в нашому вузі 165. Хоча минулими роками, коли обмеження було в межах 150, це прохід був 150-152, десь на цьому рівні. Формально було 4 тисячі випускників і близько 4 тисяч місць державного замовлення. Тобто формально треба було просто здати біологію, математику на 150, і ти гарантовано вступав в якийсь з медичних вузів. Давайте поговоримо на хвилиночку про інший формальний критерій, тому що вступ – це вступ, а тоді далі в нас йдуть кроки. Да? А крок вимірює, ну, ми розуміємо, що на сьогоднішній день є досить багато людей, які вважають, що ми фактично студенти вчаться до кроку. Студенти не вчаться до реально стати лікарем, а вони вчаться до того, щоб здати крок. А це трошки різні речі. Що можна зробити для того, щоб... Ну, давайте так, перше питання. Кроки треба, не треба? Я вважаю, що потрібні кроки. Такий оцей формальний крок, формальний певний критерій чи бар'єр, да, через який приходять лікарі, люди, які в подальшому будуть мати доступ до регульованої такої спеціальності, як лікар, вони повинні проходити певний відбір, да, на 3-му курсі, на 6-му курсі тощо. Можливо, крок не ідеальний. Угу. Він далеко не ідеальний в плані змісту тестових завдань. Вони дещо трошки вже не відповідають тим реаліям, які є в... А то, що колись було, що я пам'ятаю декілька років тому, що впровадили такий, я так розумію, що це як експеримент був, здається, мені 1 рік, що здавали iPhone, та? Західний тест, який нібито показав, що, ну, достатньо плачевну ситуацію в українській медичній освіті. Ну, насправді він нічого не показав. Якщо, ага, якщо добре продивитися, що було, це, якщо не помиляюсь, 19-й рік в iPhone. Складали. Так, та. Там було 2 етапи. Один був тестовий етап, скажімо, при iPhone, да, де просто вимірювали, як студенти 4-го курсу і лікарі-інтерни складають
тестові завдання за американським стандартом. Так, і дійсно, тоді вони показали те, що наша освіта, ну, мій висновок, не зовсім відповідає освіті американській. Але питання не стільки освіти, просто студенти не були, здобувачі не були готові до такого формату. Вони не були готові, тому що формат iPhone і формат Крока, він відрізняється. Mm-hmm. Абсолютно відрізняється в плані не стільки змісту завдань, скільки формату тестових завдань. Так? Наш формат, він простіший, ніж американський. Але якщо говорити про iPhone, який відбувся для студентів третього курсу, вже не в тестовому, не в пілотному режимі, а в реальному режимі, то результатів ми не одержали. Там рівень всі студенти його склали. Угу. Ну, окей, добре. Отже, ми складаємо, в принципі, кроки. Ми маємо певний елемент там перевірки знань на рівні тестових завдань і так далі. Але я під свіжим враженням книжки Черненка, який говорить про те, що фактично в нас система медичної підготовки не практична, ну, в смислі, що студенти мають дуже мало доступу до реальної практики, що вони фактично зазубрюють інформацію з того чи іншого підручника, а що це фактично вчаться для того, щоб здати той чи інший тест. І це не та річ, це не той спосіб, як ми можемо підготувати, ну, лікаря, а лікар – це значно більше, ніж просто сума знань чи зазубреного підручника. Ви працюєте в якості освіти. У мене до вас питання як людини-професіонала. От що робить? Що робить? Ну, я повернуся до вашої інтерпретації думки Івана Черненка. Все ж таки, я не зовсім погоджуюсь з тим, що студенти готуються виключно до кроків. Це не так. Дату десь якусь паралель можна провести з тим самим ЗНО. Ніхто не буде заперечувати, що це погано, це добре, це прорив був у 2008 році, і для мене це просто революція була, це великий позитив. Але де недолік ЗНО? Недолік ЗНО на 10-11 клас, де діти виключно вчать три предмети, які їх цікавлять. Ну, так. Це є великий недолік. Якщо ми беремо крок, да, третій курс, то це не три предмети, це 9 предметів. 9 – анатомія, гістологія, біохімія, патофізіологія, патоморфологія, тобто це важливі предмети. Просто завчити тестові завдання достатньо важко, щоб здати крок. Хоча, знаєте, як і мавпу можна навчити, щось робити, так і... Так давайте не будемо порівнювати лікарів з мавпами, ну, не треба. Ні, в жодному випадку порівняння, тут методика підготовки до тесту, до складання тесту. Так, да, дійсно, готуються на прикладі минулорічних попередніх буклетів тестових завдань, це дає свій результат. Але я би не сказав, що перших три курси, якщо ми говоримо про крок один, так, що вони вчать виключно тільки крок. Ні, в жодному випадку. Те саме стосується кроку 2 на 6 курсі. Там 5 дисциплін, але яких дисциплін? Хірургія, внутрішня медицина, щось, гінекологія. Тобто, ну, порівняти, скажімо, провести паралель з ЗНО, ну, тут просто не вдасться. Це unreal, як то кажуть. Щодо, скажімо, що мають завчити студенти медичних факультетів ту чи іншу інформацію, да, це так. Але це непогано, на мій погляд. У мене є просто приклади, чому це непогано. Ну, неможливо не завчити певну інформацію, щоб піти далі, да? Щоб потім синтезувати. От, власне, тут є, ви згадали слово синтезувати. Насправді, мене це питання найбільше цікавить, тому що враження від мене, як треба розуміти, як пацієнта, так? Що в нас лікарі – це є експерти по тому чи іншому органу. А що вони дійсно мають знання в розумінні накопичену кількість інформації в голові, запам'ятовування. Це от тут все нормально. Але питання в тому, що щоб лікувати, тим більше людину, яка не є просто одним органом і навіть не там, якимось збором органів, та? Все-таки можна говорити про якийсь єдиний організм, от цієї якоїсь холістичного такого підходу в нас в медичній освіті, ну, м'яко кажучи, його, він не дуже сумісний, давайте так скажемо, з підготовкою до тестових завдань,
а до здачі того чи іншого там предмета, який достатньо спеціалізований. Ми зараз говорили про перший, третій курс, який нібито теоретичні, та? Ну, може, якраз це час в тому першому, третьому курсі трошки додати не тільки теорії зазубрювання, а якогось холістичного такого підходу до розуміння організму людини? Він додається на предметах. Ну, знов-таки, третій куда, коли мова ведеться просто про перших два курси, дійсно, там в основному йде морфологія, фізіологія, як така, да, то, що повинно бути в нормі, воно вивчається, воно повинно бути так, да, не інакше. Це є ознакою здорового організму. Але на третьому курсі вже з'являються дисципліни, які показують загальні закономірності, як страждає та чи інша функція, як страждає весь організм при різних захворюваннях. Тому що страждання, порушення функції, порушення морфології, вони носять в більшості випадків такий достатньо універсальний характер, незалежно від того, яке захворювання чи яка причина була захворювання. Так, якраз на третьому курсі ці дві дисципліни патоморфології і патофізіології, вони якраз формують оцей, повинні були би сформувати оцей холістичне уявлення про сам організм. Такі дисципліни, я коли вчився, мені не вистачало цих дисциплін клінічної патофізіології на курсі 5-му, на курсі 6-му, так? Тому що от на третьому курсі ти вчиш, що буває при хворобах, але ти не розумієш ще для чого це. Uh-huh. Так? Потім ти вчиш хвороби на 4-му, 5-му, 6-му курсах, але ти забуваєш цю патофізіологію, патоморфологію. І якраз от звести оці загальні абстрактні речі, да, загальні закономірності вже з конкретними захворюваннями, цього мені особисто не вистачало. Uh-huh. Так? І в цьому, в принципі, могло би і бути, скажімо, десь покращення, не десь, а однозначно покращення якості освіти. До речі, на прикладі вибіркових дисциплін, от студенти, як не дивно, да, там, коли ми запроваджували реальну вибірковість дисциплін, ми це відслідкували, тому що вони на 5-му курсі вибрали клінічну фізіологію. Uh-huh. Фізіологія вивчається на 2-му курсі, uh-huh. Да, uh-huh. Коли можна було обрати якісь більш простіші дисципліни, вони, велика кількість їх вибрала клінічну фізіологію. Це от якраз мені підтвердило цю тезу, да, що от якраз зв'язок теорії з практикою, то, чого не вистачає. Вони самі цього прагнуть і підтверджують цю тезу. Ви закінчували, я так зрозумів, в той самий Буковинський університет. Так. А можна запитатися, коли? В 2002 році завершив. Ага, так що вже 20 років як завершили. Так. І тепер працюєте в тому самому університеті, так. Типу, продовжуємо ту саму династію, якщо хочете, але очевидним є, що змінилася форма чи зміст, ну, давайте, може, не зміст, але в чому ви відчуваєте найбільші зміни за 20 років? За 20 років я відчуваю більшу гнучкість самої освітньої програми, але це десь останніх 3-5 років. Uh-huh. Да? І, до речі, це пов'язано з НАЗЯВО, з акредитацією, да, з тим страшним словом, про яке ви говорите. Да? Uh-huh. Хоча, насправді, я не вважаю, в мене більше позитиву, ніж негативу до акредитації. Зміни закону про вищу освіту багато зробили, знов-таки децентралізувало саму освіту, самих викладачів, саму кафедру, самих студентів як таких, да, що вони відчули ту силу, свою спроможність щось змінити. Вони, коли я вчився, в нас не було цієї культури, що ми можемо сказати, нас почують. Навіть не сподівалися на це. Ну, я можу сказати, що як людина, яка була в тій робочій групі, яка писала закон про вищу освіту, де ми якраз говорили про студентоцентричність і про потребу зміну якості, децентралізацію і автономію закладів, так далі, мені надзвичайно приємно чути те, що ви щойно сказали. Але тепер я це чую, що типу за останні 3-4-5 років щось змінилося в цьому напрямку правильне, але імідж серед пацієнта, імідж серед студента, імідж серед викладача є, що насправді мало що змінилося. Що, типу, додалося якоїсь бюрократії, додалося, можливо, якоїсь формалістики, але насправді ці всі речі про вибірковість це якась, це міф, студентоцентричність це гарне слово, але насправді воно нічого не означає. Тому що ми бачимо, і що ми бачимо далі, студенти, які приходять на пари в халатах, в шапках, їм кажуть, ні, сідай два, і так далі. Ну, от попробуйте розміяти цей мій, бо я так бачу по вашому обличчі, що от
Ну, це скоріше стереотип, все ж таки. Коли я вчився, таке було. Угу. Це було, да, це халат, обов'язково халат чистий, накрахмалений, шапочка хірургічна, медична, вона теж повинна бути чистенька, накрахмалена тощо. Я в цьому нічого певно не бачу. Коли я вчився, мені це подобалося. Mm-hmm. Коли я вступав, я чекав, коли я зможу законно вдіти цей халат. І законно пройтися. Навіть ми, в нас пари в різних корпусах були. І іноді я собі дозволяв не знімати халат, просто накинути курточку і просто пройтися, щоб мене побачили мої чи однокласники попередні, чи знайомі, що я ходжу в білому халаті. Це було навіть було дійсно то, що ви кажете, не просто. Були пари, що не просто ти повинен був накрахмалений бути, але не дай Бог, що ти був не побритий. Угу. Наприклад, да, це в нас був викладач, який тільки бачив, що ти ледь-ледь не голений. Це в нього була фраза «не бритий, значить не митий». Угу. НБМ, все, до побачення. Що, викидав таки з аудиторії? Ну, він не викидав, але в тебе ж іншого варіанту не було, як було покинути аудиторії, ти одержував НБМ і потім відпрацьовував. Угу. Ну, да, це перегіб певний, я погоджуюся, але з іншого боку, це дисципліною. Mm-hmm. Потім ніхто собі не дозволяв себе, ну, прийти неохайним. Хоча це не ознака гарного лікаря охайність. Зараз немає такого, скажімо, критичного ставлення до одежі. Звісно, уніформа є, да, треба бути в халатах. Можна дискутувати, чи потрібні халати на перших курсах. Mm-hmm. Ну, скажімо, коли мова йде про суспільно-гуманітарні дисципліни, вони не потрібні. Коли мова ведеться там, припустимо, ну, важко навіть сказати, на які дисципліни не потрібні. Якщо я йду на анатомію в анатомічний зал, ну, як я буду в ті... До речі, Івана Черненка згадаємо про запах тані. Угу, угу. Ну, про що мова, да? Ну, я не можу бути в звичайній одежі, знаходитися біля відповідного матеріалу, да? Бо він просякнеться. Якщо хімія, біохімія, в лабораторії теж ж треба бути, мікробіологія так само. Да? Начебто теоретичні дисципліни, але, ну, без халату навіть важко себе уявити там. Тобто, якщо зняти цю вимогу до халату, чи навпаки її, скажімо так, автоматизувати, хочеш зваш, не хочеш зваш, ну, це виходить, що на одну пару студенти будуть приходити без халату, на іншому треба буде обов'язково халат, це їм сама незручність буде, як така. Дивіться, я думаю, що халат, насправді ми тут багато говоримо про халат. Халат це певний символ, так? Це символ, так. Це мова не йде про те, чи там практично треба мати халат, чи не треба. Халат, вибачте. Шапочка зараз не обов'язково вже зразу скажу. Добре, я просто до того, що халат це типу антихалатність, так? Мається на увазі, що типу це є певний символ, де ми виховуємо, і це дуже важливе слово, мені здається, дуже правильне, виховувати лікар. Та, не тільки його навчати, чи там, щоб він здобуває освіту, лікар виховується, причому це достатньо довго відбувається, довгий процес, і ми виховуємо його через цей символ халату. В тому числі? Це людина, яка вища, це людина, яка більше знає, яка має відповідальність, яка має бути охайна, так далі. Чи це, я просто думаю про те, а як це об'єднати із проблемою, про яку на одному з попередніх наших подкастів говорив Генрі Марш, який, я думаю, видно, добре знаєте цю особистість, нейрохірург, хірург, достатньо відомий, я думаю, що в всьому світі. Він говорить про те, що найважливіша, чи одна з найважливіших речей, яка має бути в лікаря, це можливість признатися у власній помилці. Це можливість обговорити помилку, та? Це мати право на помилку. От якщо ми одягаємо в халати, якщо ми кажемо, маєш бути охайний, якщо ми будемо вдовблювати, вибачте, так в завислі в голови, що ви є, маєте мати купу знань, ви маєте бути вищими, ви маєте бути в уніформах, так далі, ви є тепер лікарі, а як з помилками? З помилками, про це теж треба говорити. Чесно кажучи, коли я вчився, то про помилки ніхто не говорив. Угу. Да. Говорили не стільки про помилки, скільки про можливість кримінальних розслідувань, uh-huh. да, можливо, покарання тощо. Тобто мови, що вони можуть бути, і ти можеш помилитися, і, як каже Генрі Марш, і маєш право на помилку, всі помиляються. Да? Тільки рівень, які цієї помилки, да, воно має кінцеву результацію помилки, він важливий. Зараз про це говорять більше. Говорять більше, і, в принципі, з'явилися певні моменти, які дозволяють аналізувати ці можливі
помилки, лікарські помилки, як їх уникнути і подивитися на себе ззовні, коли ти цю помилку робиш. Це якраз за допомогою симуляційного навчання, це можна дуже добре зробити. Симуляційне навчання, розкажіть. Симуляційне навчання, методика навчання, де в імітаційних, в симуляційних центрах, в таких, можливо, краще сказати, тренінгових центрах, можливо, більше буде зрозуміліше для слухачів, які максимально наближені до лікарняних умов, палати, операційні, акушерські зали тощо, за допомогою симуляторів, за допомогою роботів, за допомогою манекенів чи за допомогою акторів відтворюється та чи інша клінічна ситуація, в якій беруть участь студенти в якості лікаря, помічника, медсестри тощо, і цей процес записується на відеокамеру. І задається певна клінічна ситуація, дається час на те, щоб студенти відпрацювали цю клінічну ситуацію, спробували діагностувати той чи інший стан, надати допомогу під камерою, а далі йде детальний розбір, що вони зробили. Угу. І в контексті, як це робиться, не робиться, в жодному випадку не викладач, да, чи фасилітатор, він в жодному випадку не каже, ти помилився. Угу. Де ви помилилися? Чи помилилися ви? Адже відбувається такий певний розбір польотів, радше ніж... Так, це носить назву дебріфінг, ага. Де студентів просять проаналізувати, що вони зробили неправильно. Ага. Спочатку вони самі це кажуть. Якщо вони не виходять, не зможуть аналізувати, викладач допомагає їм в цьому. Ага. Да? Потім дається можливість відіграти. Спочатку сказати, що би ви зробили краще. Як би це, цього треба було уникнути. Так? І після цього ще раз студентам пропонується відіграти... відкатати цю ситуацію ще раз. Uh-huh. Так? Тобто вже після того, як вони подивилися, да, на себе зовні, як вони проаналізували те, що відбулося, вони насправді краще вже відпрацьовують цю ситуацію. А такі симуляційні центри, обладнання, я підозрюю, що це не дешева штука, воно сьогодні вже типу стандартом в кожному закладі медичної освіти в Україні, чи це поки що є такі особливості? Ну, є, скажімо, це є не в одному університету, в університетові є, ну, принаймні, я знаю, що в 4 медичних університетах є такі симуляційні центри, зокрема, в нашому університеті є такі симуляційні центри, він вже працює 4 роки. Не тільки студенти, викладачі дуже задоволені, що з'явилася така структура. А з якого року допускаються студенти до такого симуляційного центру? Фактично, спочатку, коли ми започаткували цей симуляційний центр, ми чітко собі думали, що це для студентів, там, принаймні, не раніше 4-го курсу, ага. Так, тому що вони не готові працювати ще в клінічних ситуаціях. Потім ми збагнули, що ні, що це треба робити з 1-го курсу. Оце цікаве, тому що насправді дуже часто говорили про те, в тому числі це одне з частих нарікань від студентів самих медичних вишів, що їх не допускають до пацієнтів там до 5-го курсу фактично. Та? Що, типу, ну, стоматологами трошечки по-іншому, тому що їх допускають швидше, але ті, які проходять лікарську, ну, підготовку до лікарської спеціальності медицина, а що їх досить давно, ну, типу, не допускають до живих пацієнтів, аж фактично майже до інтернатури, і там, дай Бог, щоб вона реально їх допустили, тому що з інтернатурою, ми розуміємо, по-різному буває. А симуляційний центр – це якраз відповідь на це питання? Це просто це відповідь. Ну, давайте говорити про лікарські помилки. Да? Угу. Про лікарську помилку. Де вперше робиться лікарська помилка? На пацієнтові. Угу. Так? Раніше, як нас вчили, де, ну, банально, як зробити ін'єкцію? Внутрішню м'язеву, внутрішню вену. На кому навчитися? Ну, взагалі-то, мені один лікар сказав, що ін'єкцію має робити медсестра. Все. Ні, ну це неправильно, це категорично неправильно. Ну, є великий перелік, не тільки, питання не тільки про ін'єкції, є великий перелік маніпуляцій, якими ми повинен володіти лікар, да? Але вчитися... Я, до речі, після тієї фрази, що ви зрозуміли, маю значно більше поваги до медсестер, дуже часто, ніж до лікарів. Так що це для нас важливо, бо вони реально вміють щось робити, ті тільки знають, як здати крок. Ну, це, мабуть, що з радянської системи ще було, так. Ага. Оцей розподіл, да? Угу. Хто ремісник, а хто
все знаю. З високої шапки. У мене просто мама медична медсестра, я знаю це. Да, і дійсно, вона руками дуже добре працює. Всі медсестри дуже працюють. Але повернімося до того, що ми говоримо. Що як можна вчитися на пацієнті? Ну, чи це правильно, чи це взагалі етично? Угу. Да, вперше зробити ін'єкцію, то чи іншу, так не повинно бути. Ну, людина не може бути підослідною твариною, на якій вчаться щось робити. А тому є симуляційний центр, в якому спочатку повинні відпрацювати ті чи інші навики, навчитися робити. В нас, от, до речі, якщо ми говоримо, що змінилося, да? Що змінилося, коли з'явилася автономія вузів, коли з'явилася можливість змінювати освітні програми. Ми запровадили на четвертому курсі обов'язковий елемент проходження симуляційного навчання, проходження практики нас в симуляційному центрі, да? Де студентів навчають тим чи іншим навичкам. Чому? Чому це важливо? І вони здають певний залік після того, як вони пройшли от якийсь певний мінімальний перелік практичних навичок. Тому що вони після четвертого курсу йдуть вперше на практику виробничу, яка буде відбуватися в закладах охорони здоров'я. Тобто, не прийшов. Мені взагалі смішно, перепрошую, що вона називається виробнича практика. Це хіба для акушерів? Розумію, да. Ну, ця назва в нас ще зберігається, я розумію, про що ви, да. В нас ще зберігається дійсно з радянських часів. Воно так було закладено в міністерських планах, знаєте, ми вже, це їх назва навчального відділу. Я зрозумів. Треба щось змінити. Ну, тобто, пройшовши навчання в симуляційному центрі, тільки тоді студент потрапляє вже безпосередньо в заклад охорони здоров'я, і тільки після цього він може виконувати якісь, допускатися до виконання тих чи інших маніпуляцій. Угу. І це, на мою думку, це дуже правильно. Слухайте, розкажіть мені трошечки про мотивацію студентів. Тому що те, що ви зараз говорите, ми говоримо про вибірковість, про студентоцентризм, так далі. От ідея, яку ми закладали, ну, знову ж таки, в робочій групі, де я працював, в закон про вищу освіту, ми закладали туди ідею, що студент – це людина, яка здобуває освіту. Це людина, яка вже не навчає. Ну, типу, навчання, ми розуміємо, що студент є пасивний отримувач знань, а в освіті він все-таки її здобуває. Відповідно, тут мусить бути певна суб'єктність, має бути певна, ну, певне бажання, мотивації і так далі. Ми багато про це говоримо, що студенти, може, не мають тієї мотивації, може, студенти, не знаю, приходять на перший курс певною мотивацією, до третього курсу вже її немає, бо вони бачать якусь там реалії, в тому числі, можливо, не найкращих викладачів, можливо, там реалії, в тому числі, ну, давайте відверто говорити про хабарництво і про неформальні платежі, як ми любимо їх називати, і взагалі хвору систему вищої освіти і хвору систему медичну. Та? От студенти мотивовані обирати курси, студенти мотивовані приходити реально в симуляційні центри. Студенти хочуть цього, чи це є, знову ж таки, для галочки часто так само, як і здати крок? Ви знаєте, скажімо, знаючи, що в мене сьогодні подкаст, в мене вчора було практичне заняття з патофізіології, якраз третій курс. Ага. Третій курс, ну, щоправда, це були не майбутні лікарі, а майбутні медичні психологи. Ага. Лікарі, медичні психологи, мені було цікаво просто їх перепитати, що змінилося в мотивації. Тому що, коли я вступав, в мене була одна мотивація, тут мені цікаво було просто почути, що вони говорять. Чесно кажучи, моя мотивація від їхньої мотивації особливо не відрізняється, uh-huh. чесно. Да? Тому що в когось батьки лікарі, в когось середні медичні працівники – це продовження династії. Це інша мотивація – це бути лікарем, тому що це статусно. Тому що це престижна робота. Да? От на цьому рівні мотивація. Я не побачив на третьому курсі, от я з ними спілкувався, що в них ця мотивація знижилася. Я з ними відверто говорив, кажу, говоріть, як є, ви мене знаєте, тобто я з вами вільно можу спілкуватися, ви знаєте, що це не для того, щоб когось наказати, чи ще якісь інших речей. Це для того, щоб розказати на подкасті. З одного боку, на подкасті, так, але з іншого боку, мені, знаєте, більше, ніж півроку було онлайн-навчання. Ага. Розумієте, мені вже теж є певний дефіцит спілкування з студентами, мені цікаво було просто послухати, що вони скажуть. Да, вони кажуть, що є неприємні моменти.
вони є і вони це озвучують. Але що мені сподобалося, ну, на прикладі нашого вузу, що немає системності. Якщо ти вчишся, тебе проблем не буде. Mm-hmm. Да? Мені, до речі, теж в Іванові Черненко в книжці сподобався, ну, дуже гарне визначення поняття корупції в нашій країні. Mm-hmm. Да? Що це біполярний розлад. Угу. Що ми з одного боку вийдемо на барикади і будемо казати, що корупція – це погано, з іншого боку, коли нам це зручно, ми скористаємося цим моментом. Вища освіта, вища медична освіта – це відображення суспільства. І ці всі моменти, вони є. Вони, да, студенти кажуть, ми проти корупції. Але легше десь не паритися і пройти. Ніхто нікого не заставляє. Да, вони дійсно кажуть, що певні предмети вони вважають, що вони не потрібні. Чи не потрібні в таких об'ємах. Коли я вчився, ну, так само було це відчуття. Але через 6 років чи через 3 роки я розумів, що той предмет він потрібен. Був, і та інформація потрібна була. Щодо вибірковості. Да, є певні іноді, можуть бути нав'язування тих чи інших предметів. Вони кажуть, от нам не зовсім подобається от той предмет, інший предмет. Нам більше треба психолога. Я кажу, вибирайте. У вас 3 предмети на курсі, 5 предметів на 4-му курсі. Домагайтеся. Ідіть на профільну кафедру, я хочу це. Скажіть про це. Проблема в предметі чи викладачеві? Більшості, ну, я не побачив якоїсь певної залежності. Ну, вони мені за 3 курси сказали тільки про одного викладача. Угу. Щось погане. Навпаки, вони мені про 5, від яких вони в захваті. А цікаво, ви проводите, ну, одну із вимог, очевидно, наші слухачі можуть не знати, але одною із вимог зараз це є проведення там студентських опитувань регулярних і так далі, які в тому числі студенти мають можливість оцінити викладача. Це у вас проводиться, я так зрозумів, так? Насчет оцінки конкретного викладача, ні. Угу. Ми цього не робимо. Щодо конкретного викладача, але щодо кафедри, да. Так що студенти не мають можливості, наприклад, якщо у вас попадається якийсь не той викладач, що ви не маєте там даних, щоб сказати, що, ну, слухайте, цього викладача треба замінити, або з цим викладачем треба попрацювати, щоб його покращити. А є така можливість? Маємо такі дані. Ми ці, розумієте, питання такого роду, що якщо проводити опитування по всім викладачам, перше, це дуже надмірне велике анкетування, як таке. Да? І студенти звичайно, якщо їх переобтяжувати і обсягами анкетування, і їхньою кількості, вони просто, ми мали прецедент, вони просто відмовляються адекватно відповідати. Ми просто для проформи відповідають і все. По-друге, якщо, ну, припускаємо, студенти під час опитування сказали, що той викладач от те-то, так? Це ж не є підставою сказати викладачу, що от дивися, угу. От тебе скаржиться, ти робиш неправильно. Викладач завжди може сказати, що, ну, я вимогливий, вони таким чином мені мстяться. Але з іншого боку, в нас яка є річ? В нас є відповіді, відкриті відповіді. Вони, якщо бажають, можуть написати. В нас є скринька довіри, де вони про якісь певні факти вони можуть сказати. І якщо цих повідомлень стає достатньо багато, от вже прицільно по цій кафедрі, припустимо, може бути проведено на опитування. У нас такі випадки були. І вже після цього викладачеві чи завідувачі кафедри вже важкувато щось. Ну, я хочу сказати стосовно того, що є певний міф, який каже, що ті, які вимогливі викладачі будуть отримувати на опитуваннях нижчі бали, це міф, який, чесно кажучи, я спростовую сам своєю практикою, тому що я знаю, що я неймовірно вимогливий. У мене 10% всіх студентів на будь-якому курсі, я їм даю, ну, в мене нормальний розподіл, це означає, що 10% має не пройти, мають мати незадовільну оцінку. 10% мають мати, типу, відмінні оцінки, і тут і 80% по розподілу посередині. І я до цього дотримуюся, і, до речі, отримую дуже високі бали по оцінці викладачів. Так що, в принципі, ця кореляція – це міф. Так? Я з вами погоджуюсь, але викладач про це може сказати, і ти не заперечиш цього? Ну, от в чому ситуація. Є таке. Дивіться, я хотів на одну хвилиночку вернутися до не то, що вибірковості предметів, а до інших предметів, не медичних. Так? Ви сказали про те, що є деякі, ну, по-перше, є гуманітарний блок, який є, очевидно, в перших 3 курсах достатньо суттєвий. І ви згадували про те, що ви, наприклад, як проходили свою медичну освіту, то не завжди розуміли, навіщо вас вчили те чи інше. Я підозрюю, я не впевнений, але я підозрюю,
що, можливо, якраз це натяк на деякі гуманітарні предмети, які, в принципі, для медиків дуже часто першого-другого курсу, вони проходять виключно для галочки, і не дуже зрозуміло, а навіщо нам філософія, навіщо нам там якась соціологія, навіщо нам такі от речі. А ми розуміємо сьогодні, аналізуючи кращих медиків і, власне, цю людяність, яка є в кращого лікаря, що ці предмети надзвичайно важливі. А от як це комплексне питання, яке відноситься і до мотивації, і до якості викладача, і до формування в автономному закладі окремої програми. От що, поділіться трошки своєю практикою, якщо можна, чи своєю, своїм досвідом. Ну, я підтримую ту тезу, що лікарі не ремісники, а лікарі – це люди повинні бути всебічно розвинутими, освіченими людьми. Так? Тільки тоді вони будуть викликати повагу в пацієнта. Тобто соціально-гуманітарні дисципліни повинні би бути, да, але не в тому вигляді, в якому я їх вчив, припустимо. Mm-hmm. Да, тобто це не філософія, а правильно би казати, вас процитую, це була дійсно історія філософії, mm-hmm. насправді. Хоча я, будучи студентом, коли заходив на кафедру філософії, при вході то стояла велика вивіска, де було написано, що лікар, який знає медицину, це тільки лікар. Mm-hmm. Лікар, який знає філософію, це Бог. Ага. Да, отака вивіска нас мотивувало вчити філософію. Цей вивіск. До божества наближено, так? Я зрозумів. Тобто, чи основа економічної теорії в мене особисто була, да? Ну, з позитива те, що я запам'ятав, що я прочитав десь ту сторінку «Капітала» Карла Маркса. Я, чесно кажучи, мені сподобалося. Це економ-теорія, так? Так, так. Ну, як не дивно, мені «Капітал» сподобався. Я очікував, що це буде. Я не проти «Капітала», тільки здається, що в економ-теорії краще, щоб читали Адама Сміта, а не Карла Маркса. Ну, але то таке. Ну, читали то, що пропонували. Чи політологія, ну, це ж не політологія, чи релігієзнавство, це історія, черепки і все таке. Тобто тут питання в тому, не стільки в назві самої дисципліни, скільки в змісті цієї дисципліни, так, і в викладачах, які викладають ці дисципліни. Я не погоджую, що це тільки перші курси. Ні, це може бути четвертий, п'ятий, шостий курс. І, чесно кажучи, по переліку вибіркових дисциплін є певні загальні дисципліни, особливо психологічні. В нас переліки вибіркових дисциплін, вони є. Коли запровадилась реальна вибірковість, то з'явився реальний асортимент вибіркових дисциплін. З'явилася конкуренція між кафедрами, і цей продукт, оці вибіркові дисципліни, вони стали набагато кращими, ніж вони, ну, роками були. Роками одні і ті ж самі дисципліни, в міністерських планах там був перелік 7 дисциплін, знов-таки релігієзнавство, якийсь європейський стандарт комп'ютерної грамотності, що це таке, я до сих пір не розумію. Слава Богу, вже від цього відійшли, а з'явилися, звісно, класні вибіркові курси і економічне спрямування, менеджмент, психологія дуже багато тощо. Тобто це, як на мене, в контексті якості, це великий, величезний плюс. Питання стосовно того, що змінилося за останній рік. А це рік вторгнення, ну півроку фактично, 7 місяців вторгнення. А Чернівці в особливій ситуації, тому що, наскільки мені відомо, не було жодних бойових дій на території Чернівецької області, і Чернівці, слава Богу, як місто... Тихо, спокійно. Так що ви є в особливій ситуації, але, тим не менше, війна так чи інакше вплинула на, ну, ну, на все. Ну, вторгнення вплинуло на все, що відноситься до України. У нас появилися внутрішні переміщені особи, в тому числі в Чернівцях. Я пам'ятаю, як я до вас приїздив. Це реалії нашого життя сьогоднішнього. А в медичному університеті Буковинському, як і в кожному іншому медичному університеті, була велика кількість іноземних студентів. Іноземці, я так зрозумів, відмовляються зараз приїздити в Україну. Або якщо не відмовляються, то їх набагато менше. Як це вплинуло взагалі на, ну, на заклад, на фінанси, в тому числі на те, як взагалі оперує зараз і процвітає чи не процвітає Буковинський медичний університет? Буковинський медичний університет на плаву. Да, з фінансами ситуація дещо стала гіршою. Не можна сказати, що вона залишилась на попередньому рівні. Студенти, да, ми втратили, ну, більше половини іноземних студентів. Але
ми зберігли майже половину студентів. Це більше тисячі іноземних громадян. Ми цим пишаємося. Тобто, все ж таки переконали студентів залишитися з нами. Вони впевнені в нашому університетові, тому що, ну, хочу сказати, що найбільше представництво індійських студентів до війни було саме в нашому університеті. Вони упродовж 15 років обирають наш університет, вони йому довіряються. Та? Звісно, питання вступу, ну, зараз не стоїть практично. Угу. Тобто сподіватися, що вступлять іноземні громадяни до будь-якого українського університету, ну, мабуть, що не варто на це сподіватися. Та? Чи фактично ви донавчаєте тих, які вже розпочали? Ну, станом на сьогодні так, але ми сподіваємося, що ситуація покращиться, все ж таки ми віримо в перемогу і, відповідно, це десь можу далі працювати в тому режимі, який був. Тобто зараз, слава Богу, ситуація більш-менш нормальна. Ті, які донавчаються, та? Це, очевидно, там другий, третій, четвертий, найважливіший, я підозрюю, шостий курс, які, ну, фактично, вони 5 років вже вчилися, і їм потрібно там трошечки довчитися. А вони онлайн не можуть цього робити? З цього року, якщо ми говоримо про старші курси, 4, 5, 6 курс, де освітні програми, навчальний план передбачають вивчення клінічних дисциплін, згідно рішення Медичної ради Індії, дійсно там онлайн навчання бути не може. Угу. Тобто повинні бути періоди офлайн навчання, обов'язкової практики в закладах охорони здоров'я або в клінічних базах університету. Тобто другий, третій курс вони можуть вчитися онлайн, з четвертий та шостий курс дійсно вони повинно бути рішення, яке дозволить забезпечити їм офлайн навчання. І що, вони приїжджають в Чернівці? Вони поступово починають приїжджати. Це дуже хорошо. Так, дуже це було хорошо. Важко. Це було важко їх переконати це зробити, але в серпні приїхав перший студент, в вересні вже доїхало близько 30 студентів. Вони поширюють інформацію, що все гаразд, все нормально, і починають вірити студенти, що дійсно, що все нормально. Ми сподіваємося, що значна кількість до кінця жовтня приїде в Чернівці. Є певні проблеми, як добратися до України, да? Угу. Тому що якщо раніше були майже пряме сполучення Індія, ну, з пересадкою до Києва і далі, чи до Львова, а далі сюди, то зараз мова йде через країни Євросоюзу. Угу. Важко отримати транзитну візу. Да, да, важкувато. Ясно. Тому через Молдову. Угу. Це легший варіант. Ясно. Ну, це, знову ж таки, ви в хорошій ситуації, тому що географічно, слава Богу, так, ви, так. Як кажуть, тфу-тфу, та? Поки що. А як це... Розкажіть трошечки про те, що змінилося за цей рік у зв'язку з вторгненням з нашими студентами, а взагалі з колективом університету, що відбувається? Ну, ми проговорили про мотивацію студентів, але мене цікавить, насправді, будь-який заклад, це не тільки студенти, це і викладачі, і це не тільки питання навчання, а це все-таки певна спільнота, та? Це певний якийсь, ну, живий організм, а на який досить сильно вдарила, я підозрюю, як і на кожен інший живий організм і кожну іншу спільноту в країні вдарило вторгнення. Безумовно, зміни відбулися. Університет, ну, як і країна, вже не може бути такою, як вона була до 24 лютого. Знаєте, люди практично на наступний день після війни відновили, скажімо, свій емоційний стан. Хоча на це, як зазвичай, треба принаймні хоча б 3 дні, да, на такі потрясіння. Але буквально наступний день після вторгнення люди згуртувалися. І якщо навчання не було перших 2 тижні, люди згуртувалися щодо допомоги військовим, теробороні, допомоги один одному, психологічної допомоги цим же ж людям, біженцям, не тільки психологічної допомоги, да, а допомоги в їхньому проживанні, харчуванні тощо. Тобто ніхто не відмовлявся допомагати. Не просто, до речі, я неправильно сказав, не відмовлявся. Важко було, настільки бажаючих допомогти, що просто ти навіть не знав, де, ну, керівництво адміністрації університету не завжди знало, де відразу цих людей можна застосувати чи дати їм якесь завдання в плані допомоги. Та зміна, яка відбулася, оце я бачу цю згуртованість, жертовність на всіх волонтерських засадах, на будь-можливих волонтерських засадах. Що бачу, якщо дивитися по медичній, по зміні самої освіти, як такою,
Дуже добре себе проявився наш симуляційний центр, тому що швидко переорієнтувалися на що потрібно робити військовий час. Це підготовка навчання, точніше, військових, тероборонівців, навичкам тактичної медицини. Те, чого, в принципі, в нас майже і не було, незважаючи, що вона розпочалася не зараз, а ще з 2014 року. І ми завдячуємо нашим литовським колегам університет здоров'я, які навчили наших інструкторів, наших викладачів навичкам тактичної медицини по натівським стандартам. Вони їх сертифікували, вони їх навчили, і після цього оці бідні, я вже, знаєте, так скажу, наші викладачі, вони щодня на тренінгах. Щодня, реально щодня, субота, неділя так само. Як на базі центру, так на базі самих військових частин чи пунктів тимчасового розміщення. Я не знаю, як ці люди витримують. Вони за цих півроку більше 2000 тільки військових навчили. Я вже не говорю про цивільних. І саме тому, що потрібно їм на полі бою. Я хочу сказати, що в мене враження, що після завершення війни, очевидно, з переможною, з переможним завершенням, ця ініціативність, яку ми зараз бачимо, вона ніде не зникне. І це, очевидно, змінить так само наші заклади вищої освіти, в тому числі медичні. Тому що в мене є враження, можливо, знову ж таки, спілкуючись з багатьма, що ми дуже вертикальні заклади, ми дуже такі звикли до того, що має бути там ієрархія, і ми виховуємо ту ієрархію в наших, ієрархічність у наших лікарів, а цей такий, якщо хочете, шок ініціативності, він так чи інакше змінить наші спільноти. Я хотів би вірити, що він змінить на краще. Ви також? Я впевнений в цьому, я не просто вірю, я впевнений. Не будь-які зміни, будь-які проблеми, да, чи ті ж самі чорні лебеді потрясіння, да, вони з одного боку це проблема, з іншого боку це нові можливості. Якраз оце, мені здається, та можливість, яка дійсно змінить. Суспільство вже змінено. Да? А якщо суспільство змінюється, то і вища освіта, і тим паче вища медична освіта, вона обов'язково зміниться. Саме на краще. Я хочу завершити на такій оптимістичній ноті. Дуже дякую вам. А сьогодні з нами був і наша розмова проводилася з Володимиром Ходоровським, який є з Буковинського державного медичного університету. Я так дивлюся і все-таки скажу, молодий викладач. Наша аудиторія не бачить нашої вікової різниці, але так чи інакше вона є. Я насправді дуже оптимістично настроєний так само. Я дуже вам вдячний, бо наш проєкт «Розвиток медичної освіти українсько-швейцарський», він насправді ставить великі ставки на розвиток саме Буковинського університету. Ми там знайшли певну спільноту, з якою цікаво працювати. Дуже дякую за ваші думки і дякую за те, що були з нами сьогодні. Дякую, пане Михайло, дякую проєкту, дякую Національному агентству забезпечення якості освіти, тому що внесок як проєкту, так і НАЗЯВО був великий в розвиток нашого університету. Спасибі вам. Дякую. Вітаю усіх, хто хоче поліпшити медицину в Україні. Мене звуть Дмитро Гуляєв. Серію наших зустрічей, присвячених медицині, що заснована на свідченнях, я хотів би почати з розгляду свідчень щодо цього поняття та терміну. Історія появи терміну «evidence-based medicine», що українською перекладається як «медицина, заснована на свідченнях», доволі цікава. На початку 1990-х років один із засновників цієї концепції, Гордон Гайат, шукав для запровадженого у університеті Макмастер в Онтаріо, Канада, курсу з критичного аналізу наукової медичної інформації таку назву, яка привернула б увагу потенційних студентів. Перша запропонована ним назва «Scientific Medicine», тобто «Наукова медицина», виявилася неприйнятною для медичної спільноти, яка розцінила таку назву як зухвале опозиціонування до звичайної медицини та звинувачення її у ненауковості. Тож у 1991 році Гайат оприлюднив односторінкову статтю під назвою «Evidence-based medicine», яка відкрила нову еру у світовій медицині. Основи концепції медицини, заснованої на свідченнях, швидко поширилися світом, в тому числі у пострадянському просторі, під некоректною російськомовною назвою «доказательна медицина», яка надалі прижилася і в Україні як «доказова медицина».
Варіантів перекладу слова «evidence» українською чимало. І відповідно до численних англо-українських словників, воно може бути перекладене як «свідчення», «підстава», «дані». І хоча в переліку пропозицій є і слово «доказ», воно знаходиться геть не на першому місці. Згідно до тлумачного словника англійської мови Collins, в перекладі українською «evidence» – це будь-що, що ви бачите, відчуваєте, читаєте, або що вам кажуть, що спонукає вас повірити, що щось є правдивим або дійсно трапилося. Як на мене, з такого визначення слово «evidence» від носіїв англійської мови, його розуміння як доказ буде геть не першим у переліку можливих варіантів, і варіант свідчення, вочевидь, більш доречний. Про використання слова «доказ» можна було б подумати, якби в оригіналі англійською було слово «proof», що перекладається українською «доказ», «довід», «доведення». У словнику англійської мови Collins наведене таке його трактування. «Proof» – це аргумент, факт або певне свідчення, що вказує на те, що щось є безсумнівною правдою або безсумнівно існує. Очевидно, що слова «evidence» та «proof» геть не синонімічні, хоча визначені ними поняття і мають щось споріднене. Недоречність використання поняття «доказ» англійською «proof» у науці заслуговує окремого розгляду. Серед науковців є певна згода, що первинним критерієм та стандартом оцінювання наукової теорії є свідчення «evidence», а не доказ «proof». Наукові знання гіпотетичні і тимчасові. У науці немає такої речі, як остаточно доведене знання, а відповідно не може бути і беззаперечних доказів. А й справді, вам, якщо ви є щирим прибічником так званої доказової медицини, не спадало на думку, що так звані докази, які доповнюються чи уточнюються раз на кілька місяців і радикально змінюються раз на кілька років, навряд чи можуть вважатися доказами як такими? Власне, ця невідповідність є підставою для супротивників так званої доказової медицини стверджувати про її беззмістовність. Бо ж, де немає переконливих та стійких доказів, там не може бути місця і для змісту того, що ми називаємо цим терміном. З іншого боку, деякі фахівці, нездатні до критичного аналізу, та не фахівці, лише почувши про так звану доказову медицину, апріорі сліпо і безумовно вірять геть усьому, що їм продадуть, як у переносному, так і у буквальному сенсі, під її гаслом. На додаток до недоречності вибору слова «доказ» як перекладу слову «evidence» не можу не звернути увагу на недоречність використаної форми цього слова «доказовий», яка, згідно тверджень в тлумачних словниках української мови, означає «той, що становить доказ». З чого виходить, що так звана доказова медицина не обґрунтована доказом, а лише сама становить доказ для чогось. Наостанок, щодо слова «based», наявного в оригінальній назві англійською, але чомусь знехтуваного у російсько- та україномовній версіях. Чому б не проявити повагу до засновників цієї концепції, які, попри можливість зекономити трошечки чорнил, використовуючи коротшу назву, назвали її чомусь не «evidence medicine», що з погляду граматики було б цілком прийнятно, а саме «evidence-based medicine». Мабуть, справа тут не в економії чорнил, а все ж в збереженні змістовної складової. Критична важливість згадки слова «заснована» у назві медицини, заснованої на свідченнях, обумовлена тим, що згідно до визначення, запропонованого її засновником Девідом Сакетом у статті «Evidence-based medicine – what it is and what it isn't», бо українською «медицина заснована на свідченнях, чим вона є і чим ні», вона не обмежується використанням свідчень, а саме засновується на них та поєднує їх використання з особистою клінічною компетентністю, а також вздумливим та співчутливим використанням особливих скрут, прав, побажань конкретних пацієнтів у прийнятті клінічних рішень щодо надання їм допомоги. Термін «доказова медицина» так в'ївся в нашу лексику, що викорінити його дуже складно. Тим не менше, я сподіваюся, слухачеві вже зрозуміло, що з одного боку термін «доказова медицина» недоречний, а з іншого боку, в медицині, заснованій на свідченнях, немає місця доказам та консерватизму. Тож за появи відповідних свідчень, наші знання, а тим більше термінологія, не лише можуть, а навіть мають змінюватися. А беручи до уваги те, що термін «доказова медицина» вочевидь походить від не оригінального «evidence-based medicine», а є русизмом від беззмістовного «доказательна медицина», нині було б, як ніколи, доречно позбавитися його на користь терміну «медицина, заснована на свідченнях», який дійсно заснований на наведених вище свідченнях.